Чеська компанія «Ізолит Бравоу вирішила передати українським військовим наземні безпілотники уЖВ трейлблаза абсолютно безкоштовно, повідомляють чеські джерела. Ця чеська компанія надає свої наземні безпілотники для використання українським військовим на передові для вирішення завдань у логістиці та евакуації поранених. Безпілотники трейлблаза передаються безпосередньо в підрозділи для уникнення бюрократичних перешкод та можливих затримок. Вони активно використовуються бійцями першої окремої танкової сіверської бригади. Підсумовано, ізолит Браво» вже доставила безкоштовно вісьмох безпілотників трейлблаза в Україну та ще чотири готові до надання. Розробник безпілотної платформи Філіп Халупнік відзначає, що цей дистанційно керований безпілотник ідеально підходить для надання допомоги солдатам. Завдяки своєму електродвигуну та міцній батареї, дрон може працювати автономно протягом 8 годин і подолати відстань до 32 км. Його максимальна швидкість руху становить до 8 км. год. Оператор керує безпілотником з пульту управління в радіусі 1 км. Цей безшумний дрон також характеризується мінімальною тепловою сигнатурою. Максимальна вантажопідйомність платформи складає 350 кг.